Тривалі обговорення і пошук правильних рішень вивели нас на фінальний варіант законопроекту про судоустрій і статус суддів. Ми маємо ухвалити його одним пакетом зі змінами до Конституції у частині правосуддя. Прийняття цього рішення від нас вимагають обставини і запит суспільства на справедливий суд. Основою визначальних змін є: перше, спрощення структури судової вертикалі і ліквідації зайвих ланок разом зі звільненням корупціонерів і дармоїдів у суддівських мантіях. Друге, жодний діючий суддя не зможе продовжити працювати, не пройшовши жорстких конкурсів або кваліфікаційних іспитів. Вже зараз близько 20% суддів відмовляються проходити переатестацію. Частина терміново захворіла, частина ігнорує цей процес, тому що знають, що вони не пройдуть майнову чи кваліфікаційну перевірку. Але вони викруться. Зміни законодавства зумовлять суттєве оновлення суддівського корпусу з числа досвідчених юристів і правників-науковців. Головним контролером процесу стане громадськість.